Вони повернуться, вони не повернуться минулого року. А, українці, які виїхали до Польщі, мали намір а, повернутися в Україну. майже половині більше половини тих українців, які виїхали до Польщі, мали намір повернутися в Україну після війни. А цього року, за оцінкою міжнародної агенції з працевлаштування Гремі Персонал. Лише 38% українців, 37% українців, хочуть повернутися з Польщі додому. Минулого року 7% хотіли їхати в іншу країну з Польщі, що далі, в країни Європейського Союзу, і більше 50 хотіли повернутися додому. А цього року лише 37%. А за рік їх буде ще менше. Тут немає ніякої моралі, це просто факти, які треба враховувати тим, які мріють про масштабне повернення українців додому.